Минула неспокійна ніч. Цієї ночі ворог знову біснується. Росіяни завдали ракетного удару по Сумам. Місто в диму, були осередки пожеж. Запускали вони також всім відомі шахеди. Близько десятка таких шастали у небі над шести областями. Не минає дня без спокою у прифронтових регіонах. Наприклад, на Донеччині та Харківщині є поранені та загиблі. Більш детально за мить. Вітаю вас на каналі «Сейчас». Мерщій, підписуйтесь на нас, ставте вже вподобайку цьому випуску і ми починаємо. Важкий ранок у Сумах. У місті пролунали сильні вибухи. Стався приліт в районі проспекту Свободи. Сталася пожежа, одній людині надали допомогу. Як розповів начальник Сумської МВА Олексій Дрозденко, є багато пошкоджених вікон, чимало горить автівок. Продовжується пошук постраждалих. Розгортається оперативний штаб із ліквідації наслідків, наголосив чиновник. Як уточнили в Сумській ОВА, що агресори вранці здійснили ракетний удар по цивільній інфраструктурі міста Суми. Згідно даних сил ППО, по обласному центру вдарили ракетою «Іскандер». Наслідки її влучання бійці ДСНС вже ліквідували та загасили пожежу. Через удар ворога загорілося відразу 10 авто на стоянці поряд із багатоповерхівкою. Вибухова хвиля вибила вікна та пошкодила фасади сусідніх будинків. Шум моторів БПЛА чули на Київщині. РФ запускала шахеди в напрямку Броварів. Про це повідомили в повітряних силах. На Київщині за ніч повітряна тривога лунала тричі. В області працювали сили ППО. Є збиті цілі, каже начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Далі цитую. За інформацією оперативних груп, внаслідок падіння уламків сталося загорання лісової підстилки. Пожежа ліквідована. Також пошкоджена покрівля одного приватного будинку. Не стихає на Харківщині. Ближче до ночі під обстріл потрапили Куп'янськ, Вузловий та Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон, двері трьох приватних будинків та гараж. Виникла пожежа у двоповерховому будинку. Загинула жінка. У Богодухівському районі через дії нападників горів зруйнований будинок, господарча споруда та горіла трава на відкритій території. Зранку від кабів здригалися борова. Авіацію ворог застосовував по Малоданилівській громаді. Ракетами «Торнадо-С» російські «Упирі» завдали удару по селу Андріївка у Волновацькому районі. Окупаційні війська пошкодили 11 приватних будинків, 6 автівок, магазин та комбайн, повідомили у Великоновосільській з СВА. Поранених чи загиблих через удар, на щастя, немає. Загалом двоє людей загинули через російські обстріли Донеччини попередньої доби, повідомив начальник ОВА Філашкін. Армія РФ вбила жителів Турецька та Часового Яру. Ще двоє людей у Сіверську та Турецьку поранені. Є значні руйнування цивільної інфраструктури громад. Майже 300 дронів для атак на Запорізьку область використала РФ за добу. Загалом, за словами голови Запорізької ОВА Івана Федорова, російські окупанти протягом минулої доби 401 раз завдали удару по населених пунктах області. Також загарбники використовували РСЗВ та артилерію. А в сусідній Херсонській області противник скинув вибухівку з дрона на жителя Береслава на Херсонщині. Чоловіка 58 років ушпитали із уламковими пораненнями, контузією, вибуховою та черепно-мозковою травмами. Загалом на Херсонщині минулої доби поранені шестеро людей, зокрема дитина. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, освітні заклади, багатоповерхівка, 22 приватні будинки, газопровід та автомобілі. Армія РФ обстріляла 22 населені пункти області. Далі на Миколаївщині окупанти атакували авто поліції, постраждали троє патрульних. Також росіяни завдали удару безпілотником по правоохоронцях у Куцурубській громаді. Силам ППО за ніч вдалося знищити 14 шахедів. Наші захисники збивали повітряні цілі у Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. У Чорному морі був помічений один російський корабель носій калібрів загальним залпом до 4 ракет, кажуть у ВМС. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, тобто певна небезпека зберігається. Наші збройні сили ще більше просунулися за суджею. Про таке звітує Інститут вивчення війни, опираючись на геолокаційні кадри. Крім того, українцям вдалося знищити два мости у Глушково і у Званому на південний схід від Коренево. Згідно даних Deep State, сили оборони України зайняли Борки. Це можна помітити на карті. У повітряних силах показали, як українські військові б'ють по ворожих опорних пунктах та скупченню техніки на Курському напрямку. Також наші воїни завдають ударів по логістичних центрах і шляхах постачання противника. Відео оприлюднив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук. На кадрах удар по мосту. Видно, що після влучання одна з секцій переправи впала у воду.
Тим часом росіяни заявили, що українські війська нібито знищили міст через річку Сейм у Курській області. За їхніми словами, частина Глушковського району відрізана від решти території, яку контролюють війська РФ. Деякі ресурси стверджують, що по мосту, мовляв, ударили ракетами «Хаймерс», а місцеві жителі кажуть, що ЗСУ начебто б'ють ще й по мосту в селі Зване. Вот четыре ракеты сюда уже было. Вот пятая ракета. Машина попадания. Як зазначають телеграм-канали, частина Глушковського району Курщини нині нібито відрізана від решти території регіону, яку контролюють російські війська. Йдеться про Тьоткіно, Попово-Лежачі, Волфіно і ще близько 27 населених пунктів. Евакуювати цивільних росіян на територію, яку контролюють росіяни, тепер можна лише водою, пише пропагандистський ресурс «Маш». Слова захоплення українцями лунають з Європи. Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон у захваті від операції ЗСУ у Курській області та закликав нинішній уряд Великої Британії і США дозволити Україні удари далекобійною зброєю, натякаючи на шторм Шедоу по російських авіабазах. Далі цитую. Ми недооцінювали їхню сміливість, їхню готовність робити те, що люди вважали неможливим. Тож, заради Бога, можна нам нарешті припинити молоти язиками, відкинути безглузду путінофобію і дати українцям інструменти, які ми вже надали, наголосив Джонсон. Тривожно на Курщині й досі. За цю ніч та ранок в області 7 разів оголошували ракетну небезпеку, кожна з яких тривала орієнтовно 20 хвилин, повідомили Росмедіа. Про захоплення Курської АЕС поки не йдеться. Перший заступник голови Комітету спек Верховної Ради Олексій Кучеренко заявив, що Україна не планує захоплення атомного об'єкта у російському Курчатові. При цьому він не виключив, що може щось статися з лініями електропередач і підстанціями навколо станції. Варто зацитувати його. Про Курську станцію забули. Ми не ядерні терористи. Кардинально забули й усі. Вона має працювати, але якщо там щось станеться із ЛЕПами, із трансформаторами навколо цієї станції, буває таке, буває. Така природа є і була. І якщо в найближчій області вони перестануть споживати електроенергію, то буває таке. Нехай вони на собі відчують, заявив він. Видання Washington Post повідомляє, що українські в'язниці переповнені військовополоненими. На північному сході України десятки російських солдатів, деякі поранені, більшість з них дуже молоді. Американські журналісти припускають, що це недосвідчені бійці, які потрапили в полон в Україні, а російські солдати захоплені після несподіваного вторгнення українських військ до Росії минулого тижня. Багато з них – солдати-строковики, які не повинні були брати участь у боях. Захоплення такої кількості непідготовлених молодих людей є серйозною проблемою для Кремля, бо постає суспільно чутливе питання загальної мобілізації. Це також є для України тестом на поводження з такою великою кількістю російських військовополонених, які можуть розглядатися як особливо цінний козир у майбутніх переговорах чи обмінах. Крім того, Washington Post стверджує, що наступ України на Курщині зірвав таємні перемовини з Росією про часткове припинення вогню. Нібито цього місяця Україна та Росія мали відправити делегації до Дохи для переговорів щодо укладення історичної угоди, яка б припинила удари по енергетиці та енергетичній інфраструктурі з обох сторін, пишуть журналісти. У статті йдеться, що непрямі переговори, в яких катарці виступали в ролі посередників і зустрічалися окремо з українською і російською делегаціями, були зірвані через несподіване вторгнення України в Західну Курську область Росії минулого тижня. Про таку можливу угоду і запланований саміт раніше ніде не повідомлялося. На додачу, росіяни хочуть підтримки. Російські пропагандисти ниють, що дружні до РФ країни не засудили дії ЗСУ в Курській області. Єдині, хто відразу вставив свої 5 копійок, це були сердійці, які звинуватили у всьому злісний Захід. Відреагував також Китай, хоч запізніло і то стримано. Країни ОДКБ також не засудили. Тим часом американські медіа потрапили на захоплений ЗСУ прикордонний перехід в Суджі. Журналіст телеканалу CNN Нік Волш не став перетинати кордон. Він показав руйнування, а також автомобілі, що вільно проїжджають через нього, і військову техніку. Медійник також поспілкувався з одним із українських військових, коментуючи наступ у Курській області. Солдат розповів, що не чекав такого. Фінальний результат боїв у Курській області нікому не відомий, зазначив він. Отже, за вчорашній вечір єдиним голосом від Z-воєнкорів, гауляйтерів з окупованих територій та російських пропагандистів сипляться погрози про ядерний удар ЗСУ.
і про підготовку атаки по Запорізькій та Курській АЕС. Наприклад, кремлівський воєнкор Хайрулін заявив, що ЗСУ нібито готують вибух брудної ядерної бомби. Удари плануються по місцях зберігання відпрацьованого палива АЕС. Тут фантазія цього горе-кореспондента розігралася наповну. Пише у своєму телеграмі, що українські військові ж завезли спецбоєголовки до міста Жовті Води Дніпропетровської області для удару по місцях зберігання палива АЕС, що відпрацьовано. Дещо схожу інформацію повідомили гауляйтери з окупованої Харківської області, пославшись на військовополонених. РІА Новості з посиланням на російське силове відомство пише, що ЗСУ планують використовувати для атаки на Курську та Запорізьку АЕС заряди з боєголовками з радіоактивною речовиною. Як бачимо, методички у них різняться. Свій варіант того, що окупанти роблять під виглядом ЗСУ, оголосила Машенька Захарова, спікерка МЗС. Стверджує, що сьогодні ЗСУ вперше завдали ударів ракетами західного виробництва по цивільних об'єктах Курської області. Ймовірно, це були «Хаймерс», заявила вона. Україна удару по цивільним об'єктам ракетами «Хаймерс» не підтверджувала. Хоча в Центрі протидії дезінформації припускають, що це може бути підготовка саме РФ до таких різких рухів. Росія може готувати ядерну провокацію. В них не спрацював сценарій звинуватити нас в тероризмі і наступі на Курську АЕС. Тепер вони брешуть про брудну бомбу і нашу можливу провокацію. Це свідчення того, що Росія може готувати теракт, заявив керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. МЗС України офіційно спростувало повідомлення росіян про нібито плани України застосувати брудні бомби та атакувати Курську та Запорізьку АЕС. Ось заява. Ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні електростанції. Офіційно спростовуємо ці хибні повідомлення. Україна не має ні наміру, ні можливості робити якісь подібні дії. Росія має припинити поширювати небезпечну брехню, заявив речник МЗС Георгій Тихий. На ці випади агресорів Офіс генерального секретаря ООН відмовився реагувати. Росіянам там порадили випити новопесит і звернутися з запитом до Міжнародного агентства з атомної енергії. А поки у наших є значне просування вже в Білгородській області. Вашингтон Пост з посиланням на нашого бійця з позивним «Хакер» повідомив, що під час рейду мали просування приблизно на 10 кілометрів в Красноярузькому окрузі. Хоч давалися вони дуже важко. Район виявився замінованим та укріплений протитанковими загородженнями. Крім того, українці майже відразу зазнали атак безпілотників, артилерійських обстрілів і потрапили під удари авіабомбами. Згодом українських бійців було евакуйовано. Та попри це, бої там все одно продовжуються. У Білгородській області з 19 серпня закривають в'їзд у 6 селищ. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив губернатор В'ячеслав Гладков, виклавши перелік відповідних населених пунктів. Їх мешканців відселять. Крім того, влада закриває в'їзд у село Колотилівку в Красноярузькому районі. Нагадаю, напередодні в даному регіоні ввели режим надзвичайної ситуації регіонального та федерального рівня. Аби заспокоїти кремлівський електорат, їх почали затикати грошима. Причому великих сум не знадобилося. Наприклад, евакуйованим дають 10 тисяч рублів. Аби добити білгородців, до кінця підняли підйомні для військових і виплати за поранення. Схоже, мальчики закінчуються. Та й гучно було теж на Білгородщині. У селі Дронівка загорівся приватний будинок. А у Графівці Красноярузького району пошкоджено лінію газу та електропостачання. В обласному центрі не сумували о 4:50 ранку. Як в районі, та ще й в Шебекіно кілька разів оголошували ракетну небезпеку. Була здійснена атака дронами, але нібито з цілями ПВО справилися. Пітер готується. Боїться північна столиця РФ українських безпілотників, тож місцеві чинуші почали встановлювати кільце радіолокаційних станцій навколо міста. Залишається складною ситуація на Донеччині. Армія РФ вирішила випробувати на міцність українські позиції на Курахівському напрямку. 27 одиниць техніки пішло на прорив оборони 79-ї бригади ввечері. На штурм виїхало 3 танки, 23 бронемашини і 1 багі. Десантники уразили 1 танк і 5 броньованих машин з піхотою. На додачу спалили багі. Після перших влучань російська техніка спробувала втекти з поля бою, але утекти вдалося не всім окупантам.
За даними Deep State, росіяни мають просування. Ворог підходить або вже зайшли в населені пункти Гродівка, Миколаївка та Північне, що на Покровському та Торецькому напрямках. На першому, до речі, ЗСУ зупинили 51 атаку на Покровському відтинку передової. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Новожиланого, звісно, Гродівки та в бік Зеленого поля. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ показали, як знищують окупантів та рятують побратимів на тамтешній ділянці фронту. Захисники зізнаються в соцмережах, такого не покажуть ні в одному з бойовиків. На відео блискуче спланований хід бойових дій. Окупанти наблизилися майже впритул до наших позицій після того, як філігранно відпрацювала артилерія. Екіпаж БМП «Брадлей», викосивши посадку, врятував життя воїнів, розповідають воїни 47-ї бригади. Загалом за минулу добу на фронті відбулося 132 бойових зіткнення. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 17 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника на трьох інших важливих об'єктах окупантів. Розвідники тим часом поділилися відео, як нищать монострілків з боліт. На відео зафіксована робота тактичної групи ГУР Міноборони «Реванш». Спецпризначенці воєнної розвідки здійснили приховане просування до позицій противника і знищили російських монострілків у ближньому бою. Головне управління розвідки не уточнило, на якому саме напрямку була проведена операція. Тепер пройдемося по інших напрямках фронту, аби з'ясувати, який стан справ там зараз. На Харківському напрямку точилися 9 боїв у районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку українські війська відбили 12 штурмів біля Глушківки, Кругляківки, Лозової та Андріївки. Неподалік Краматорська росіяни атакували 4 рази біля Григорівки та Часового Яру. На Лиманському відтинку ворог здійснив 8 штурмів неподалік Невського, Макіївки, Торського та Діброва. Поблизу Сіверська українські захисники відбивали 10 штурмових дій загарбників поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського, Спірного та Переїзного. На Оріхівському напрямку зафіксовано один штурм наших позицій в районі Малої Токмачки. В інших місцях обстановка без змін. Головнокомандувач ЗСУ доповів президенту Зеленському, каже, що на Торецькому та Покровському напрямках ситуація контрольована. Триває Курська операція, там є поповнення обмінного фонду та розширення контрольованої території. Та очікуються нові поставки озброєнь із США. Росія могла програти у війні ще минулого року, але західні партнери затягували важливі рішення щодо допомоги Україні. Про це заявив колишній командувач армії США у Європі генерал Бен Ходжес. Він зазначив, що понад 2 роки адміністрація президента США Джо Байдена затягує потрібні рішення. Цитую. Україна втратила час. Захід втратив величезну можливість. Росія повинна була зазнати поразки ще минулого року, але через нерішучість західніх партнерів цього не сталося, сказав Ходжес. Тим часом Німеччина не спостерігає, щоб Росія демонструвала готовність до мирних переговорів з Україною. Також Москва висуває завищені умови для діалогу. Про це заявив посол Німеччини в Росії Олександр Граф Лампсер. Наразі російська сторона не демонструє жодної готовності до переговорів, але наполягає на завищених попередніх умовах, зазначив німецький дипломат. Він додав, що коли російський диктатор Володимир Путін висуває умови для початку переговорів, які передбачають виведення українських військових із 4 областей, стає явно і зрозуміло, що за цим не стоїть жодної серйозності. Що зможе спонукати Путіна збавити свої апетити під час перемовин? Російські ЗМІ повідомляють, що нібито російська армія у Курській області відступила на лівий берег річки Сейм. У мережі пишуть, що, мовляв, росіяни підірвали мости біля Тьоткіно та Попово-Лежачів. Це прикордонна з Україною територія. Росіяни зайняли на лівому березі нові позиції. Воєнні аналітики показали території, які наші збройні сили ізолюють, знищивши російські мости через річку Сейм. У разі успіху до рук Києва перейдуть ще до 700 квадратних кілометрів території Курської області з низкою значних населених пунктів. До речі, в одному лише селищі Глушково до війни мешкало близько 5 тисяч осіб. У «Нью-Йорк Таймс» публікують схожі матеріали. Журналісти повідомили, що Україна зруйнувала важливий міст і, схоже, націлилася ще як мінімум на один у західній частині Курської області Росії. Таким чином Київ хоче закріпити надбане за собою. На думку аналітиків, руйнування мостів ускладнить логістику. Перекидати їм війська та матеріальні засоби буде неможливо, хоча існують і альтернативні маршрути. Тобто наші сили націлені вести там боротьбу надовго.
Попереду можливі великі проблеми у міру прибуття російських підкріплень та розтягувань українських ліній постачання захоплювати нові території буде все важче. У ході утримання вже зайнятої землі укріплені українські позиції можуть зазнати руйнівних російських авіаударів, повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Британський телеканал Sky News повідомив, що на Курщині російські строковики здалися в полон, щоб їх не розстріляли кадирівці. Це солдати 488-го монострілецького полку Росії, які переважно були солдати строкової служби. Вони мали зупинити наступ ЗСУ, але бігли. Але як тільки зіткнулися з великим підрозділом українських військ, у ході втечі вони потрапили під вогонь загороджувальних загонів кадирівців. Тому ціла рота терміновків у віці 18-19 років повернулася назад і здалася в полон. Та кадирівцям теж усе повертається бумерангом. Частина посіпак Кадирова теж потрапили в полон. Про це повідомили українські телеграм-канали. На щастя, що я попав в вашу руку. З Грозного. Грозно, часу вас попав в руку. Грозно. Часу я ж попав в вашу руку, командир. Грозно, Чечня, Чеченська республіка. Я Дібурганов Ілляс Ісмаїлович, Чеченська республіка, город Чолковстой. Ресурс «Діпстейт» показав ще одну групу полонених, яких взяла 22-га бригада. Окупанти обрали життя і тепер чекатимуть обміну. Як зазначили аналітики, українська армія дотримується міжнародних правил та звичаїв ведення війни. Єдина вимога – скласти зброю і не чинити злочинів проти сил оборони. Своїм баченням розвитку ситуації на території Росії поділилися Міноборони Естонії. Заступник начальника штабу дивізії сил оборони Естонії підполковник Матіас Пусик вважає наступне. Цитую. За повідомленнями російських соціальних медіа, ЗС РФ невдовзі мають здійснити контрнаступ. Однак поки що немає ознак, що у ЗС РФ є достатня кількість сил і районів, щоб розгорнути подібні значні дії, повідомив військовий. А поки США місяць не дають зелене світло на удари ЗСУ по Росії ракетами Storm Shadow. Про таке пише The Times. Як зазначає видання, Британія хоче досягнути консенсусу ще з кількома союзниками для того, щоб дозволити Україні бити по території Росії ракетами Storm Shadow. Для цього більше місяця тому до США було направлено відповідний запит, але відповіді так і не надійшло. До того ж, американці перестали ділитися з Україною розвідданими про цілі в Росії, щоб не вважатися стороною, яка сприяє наступу України. Але ЗСУ використали американську техніку під час Курської операції, додають медійники з Wall Street Journal. Українські підрозділи заїхали в Росію на американських бронемашинах «Бредлі» та «Страйкер». Через замінованість землі та безпілотники на півдні та сході країни західна техніка обмежена в застосуванні, але на Курщині українські війська мчали майже без опору. Щоб уникнути послаблення лінії фронту, Україна направила до Росії значну кількість військ із резервних сил. У відповідь Росія вивела з України кілька бригад загальною чисельністю до 5 тисяч військових. Однак, як пише газета, Росія може знадобитися більше сил, щоб зупинити український наступ. Та чи вдасться призупинити просування українців і чи не призведе до оголення фронту на окупованих територіях? Давайте подискутуємо в коментарях. І заодно активно ставте вподобайку та підписуйтесь. До зустрічі!